Вітаю в ефірі Live Studio. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі до такої новини. В Україні цього року опалювальний сезон завершиться не у середині квітня, а наприкінці березня. Причина – тепла погода. Про це заявив голова НАК «Нафтогаз» Олексій Чернишов. Зазвичай опалювальний сезон закінчується 15 квітня. Але цього року, зважаючи на плюсову температуру, це відбудеться наприкінці березня, сказав він. За словами Чернишова, Україна спокійно пережила минулу зиму. Ми засвоїли уроки 22-го року, коли восени зазнали масованих атак з боку Росії і підготувалися. Наша енергосистема є дуже надійна, але це не означає, що росіяни не намагалися атакувати нашу інфраструктуру щодня, додав він. Долучаємо до розмови Олексія Кучеренка, першого заступника Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Олексію, вітаю. Вітаю, слава Україні, радий бути з вами. Героям слава. Тож, чи доцільно вимикати опалення раніше? Ну, звісно, зважаючи на температуру. І чи не станеться так, як минулого року, коли вимкнуло опалення, бо було тепло, а потім вдарили морози зі снігом в деяких областях? Ну, я пропоную цю тему розглядати не з точки зору такого популізму народного, такого, щоб подобатися народу. Да, давайте ми все ж таки з точки зору державного розглядати, бо зрозуміло, що це ж не просто, з одного боку, це температура в наших домівках, ми всі любимо, щоб була хороша температура. От навіть я особисто, в мене там, я за містом коли живу, то в мене індивідуальне опалення, я тримаю взимку там свої 18-19 градусів, гроші, розумієте, за газ. І я свідомо це роблю, я розумію, що мені така достатня температура комфортна. В той же час є люди, які, ну скажімо, дуже полюбляють 25, там 20, навіть 26, і вони пишаються цим. Вони кажуть, а в мене 25-26, мені так тепло. Це все чудово. Але ми розуміємо, що це газ, це вартість газу, це гроші. І відповідно, коли це центральне опалення, то це гроші, які має сплатити теплокомуненерго, зібравши з одеситів в даному випадку, або з киян, або Житомиру, і розрахуватися за газ з нашим національним НАК «Нафтогазом». І якщо один регіон хоче довше цей тримати, розумієте, опалювальний сезон, інший менше, то, вибачте, газ то у нас такий спільний, наш народний український, і тут має бути якась справедливість. Тому, друге, пан Чернишов, як голова компанії «Нафтогазу», дійсно, ну, він економічно вважає, що ну, десь можна раніше закінчувати цей опалювальний сезон, щоб зберегти цей газ, який, звертаю увагу, він не за ринковою ціною постачається на теплокомуненерго. Він за спеціальною ціною, ну, яка спеціальним чином регулюється державою. З іншого боку, рішення про кінець опалювального сезону приймає не пан Чернишов, і не уряд України, і не Кучеренка, і не комітет, і не Верховна Рада, і не президент. А рішення, згідно з законом, приймає хто? Ваш місцеві орган влади. Ваш виконком і міський голова на чолі. Тому, власне кажучи, ви самі визначайтеся, коли вам в Одесі, бо різні кліматичні умови, різні борги за газ, розумієте, різні платежі. Тому це ваше право визначатися там на рівні міста, органи місцевого самоврядування, коли вам зупиняти, припиняти цей опалювальний сезон для того, щоб дійсно якось зберегти гроші, не нарощувати борги. Тому тут міський голова і ваш виконком мають прийняти виважене рішення для того, щоб і одесити були задоволені з одного боку, хоча всі, ну, не буває такої ситуації, щоб всі були всім задоволені. Ви ж знаєте стандарта, всі українці не задоволені житлово-комунальним господарством, якістю послуг, тарифом, ціною. Це нормально. В усьому світі так. Я вас запевняю, що не тільки в Одесі. В Лондоні так само, чи в Нью-Йорку не задоволені платіжкою. Гарантую вам це. Але ми розуміємо, що нам же жити, нам ця економіка, вона має працювати.
Тому я вважаю, що це має бути виважене, обґрунтоване рішення міської вашої ради та виконкому, і, власне кажучи, міська влада мусить пояснювати одеситам, чому саме таке рішення, а не таке. Ось так, так я би прокоментував. Це те, що стосується, ну, в першу чергу, центрального опалення. Ті, хто на індивідуальному опаленні, вони не залежать, ніякі рішення їм, ніякий ОМС не приймає, вони самі визначають відповідно до своєї плати спроможності, да, коли їм припиняти опалення. Саме тому, до речі, ті, хто живуть в приватних будинках, раніше припиняють опалення, бо вони рахують гроші і в своїх гаманцях. Так, деякі одесити у приватних будинках навіть зараз вимикають опалення, направду, і вмикають так, його так, ну, так періодично. Кожного дня, якщо я бачу плюс, да я краще заощаджу, ну, зайві гроші і куплю на них щось з дітям там поїсти. Чесно вам скажу. Пане Олексію, а от ви кажете заощаджувати. А чи багато газу, направду, буде заощаджено, якщо припиниться опалювальний сезон наприкінці березня? І у грошовому еквіваленті це скільки? Ну, достатньо, ну, давайте так, якщо, умовно кажучи, ми заощаджуємо. От я вам нагадаю, це навіть до війни було, але дійсно, коли економіка і в уряді, і в Нафтогазі була поганою, скільки довго тягнули входження в опалювальний сезон. Бо колись за радянських часів, там, в нульові роки, як годинник, да? 15 жовтня, і запускали опалювальний сезон, теплокомунальники запускали там подачу теплоносія. Я згадую, що навіть 15 днів, інколи 20-25, тобто до початку листопада в багатьох містах заощаджували гроші. Вони відтерміновували цей початок опалювального сезону, бо розуміли, що в них немає грошей розрахуватися з НАК «Нафтогазу». Тому можна порахувати, ну, умовно кажучи, оці 15 днів, про які ми говоримо, якщо опалювальний сезон – це 6 місяців, то 15 днів – це 1/12. Да? Ну, приблизно там 8-9%. От порахуйте, це дуже 8-9% споживання в опалювальний сезон можна заощадити. Це великі кошти і великий ресурс. Тому ціна питання не маленька в обсягах країни. Тому ще раз хочу сказати, тут я би на місці Чернишова навіть би стимулював би місцеві влади, може ціною на газ, може якоїсь кредитної політики, може умовами на наступний сезон, але стимулював би з боку НАК «Нафтогаза» тих, хто підуть на такі не дуже популярні кроки, розумієте? Бо мова йде про, ну, величезні гроші, які в масштабах країни крутяться. До речі, на сьогодні тепловики по всій країні заборгували НАК «Нафтогазу» дуже серйозну суму. Вона обчислюється, ну, мінімум, думаю, 70-80 мільярдів гривень. Розумієте, це сума боргу така. І тому це дуже такі болючі питання. З одного боку, люди хочуть в теплі, з іншого боку, грошей на це не вистачає. Але я раджу приймати дуже виважені державницькі рішення країни, яка воює сьогодні, і рахує кожну копійку. Як в місцевих бюджетах, так і в державному бюджеті. Ну і щодо заощаджень окремих людей, то в соцмережах вже українці, які використовують центральне опалення, радіють тому, що у квітні не доведеться платити, власне, за тепло. І це серйозно заощаджує і бюджет кожної окремої родини в Україні. Тут ви абсолютно праві. Тут головне, щоб була чітка дисципліна, щоб за цим стежили міський голова, в першу чергу, бо він відповідає в кожному місті за тепло. От запам'ятайте, будь ласка, у вас міністр житлово-комунального господарства міста – це шановний міський голова Труханов. Так само, як в Києві Кличко і так далі. І тут головне в чому? Якщо людям припинили подачу тепла, не дай Боже їм виставляти рахунок за цей період, розумієте? Бо тоді, дійсно, тоді люди будуть незадоволені, і вони будуть абсолютно праві. Тобто вони мають відчувати, що є незручності, але вони заощадять гроші. Тоді більш-менш ця буде ситуація збалансована і справедливою, як на мене. Угу. Пане Олексію, ще одне питання. От раніше прем'єр-міністр України повідомляв, що наша держава проходить зиму на власно видобутому газі. Чи це так, і чи продовжиться цей тренд наступного опалювального сезону, як гадаєте? Так, але я би особливо не радів з цього приводу, бо, на превеликий жаль, наші урядовці забувають сказати, що це, в першу чергу, ми збалансовані по газу, споживання видобуток українським газом, в першу чергу із-за того, що зменшилося споживання.
І ви розумієте, за рахунок чого воно зменшилося? Зупинилася промисловість. Та що далеко ходити? У вас одеський припортовий зупинився, інші заводи. Подивіться, що по Україні. Тому, безумовно, скоротилося споживання промисловості, скоротилося споживання населення, бо частина поїхала в інші країни. А в цей час, на жаль, немає приросту видобутку, він у нас стабілізувався, НАК «Нафтогаз» трошки збільшив видобуток, а приватні компанії зменшили, розумієте, от така біда. Але тим не менш, воно минулого року збалансувалося десь на позначці 19 мільярдів кубів вистачило. Я просто нагадаю, що до війни споживання газу в Україні було приблизно 26-27 мільярдів кубів, тобто на 8-9 мільярдів кубів більше. Тому це не якісь там досягнення, це така реальний баланс сил, враховуючи зменшення споживання. І тим не менш, це дозволяє нам в цій ситуації максимально заощадливо відноситися до газу, до тепла і нарощувати видобуток газу. Це однозначно, що треба робити. Бо це в нас, якщо відверто, у нас оцей, це яма така. Розумієте, нам з цієї ями вже падати далі ні нема куди, а от зростати треба. В першу чергу в газі і в енергетиці. Тобто задача на наступний рік, на наступний опалювальний сезон зростати. І НАК «Нафтогазу», який, дякую пану Чернишову, минулого року плюс 5% показав зростання газу. І треба створити умови, щоб приватні компанії так само нарощували видобуток газу, бо вони зменшили десь відсотків на 20. А це і в результаті в Україні ну не збільшилося сукупний видобуток, на превеликий жаль. Держава може стимулювати споживання газу і тепла? Держава має нарощувати видобуток газу, однозначно. Держава приватників може мотивувати на це, підтримувати якось? Одразу кажу, ми цим займаємося в комітеті, ми проводимо зараз засідання комітету і вважаємо, що зараз так штучно створені такі умови, які не спонукають приватників до збільшення видобутку. Там пішло ручне регулювання ціни, втручання держави, це ніколи не закінчується якимось позитивом. Тому сьогодні мають запрацювати інші механізми для того, щоб інвестиції поновити в приватний видобуток. Бо я нагадаю, у нас він не такий простий, дуже великі глибини, кожна свердловина дуже дорого коштує. І, на жаль, бувають такі випадки, коли витрачаєш багато грошей, а свердловина суха, нема газу. Ну, помилки там є. І тому тут треба стабільно гарантувати видобувальникам, що в них буде стабільний притік інвестицій. Це дуже інерційні процеси, тут не можна жартувати з ними, так знаєте, революційними такими методами адміністративного втручання та революційної доцільності. Пане Олексію, я вам дякую за включення. Олексій Кучеренко, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був на зв'язку з лайв-студіо. Загалом то обговорювали, що раніше закінчиться опалювальний сезон, скоріш за все, в Україні. Не 15 квітня, як зазвичай, а наприкінці березня. Але окремі рішення мають приймати органи місцевого самоврядування. У нашому з вами випадку по Одесі це буде Одеська мерія. Рішенням виконкому буде ухвалюватися подібне рішення. Про це нас попередять завчасно. Тож будемо діставати теплий одяг і трішечки готуватися до, можливо, не дуже комфортного перебування вдома. Але менше за квітень заплатимо загалом за комунальні послуги. Це вже хороша новина. Дякую, що ви були з нами. Залишайтеся сьомим. Бережіть себе.